Хореографічний колектив «Крок вперед» відсвяткував свій 8-й день народження. Вони ретельно готувалися, щоб влаштувати справжнє свято не лише собі, а й усім своїм відданим прихильникам, та приготували подарунки маленькій уманчанці. Хореографічний колектив «Крок вперед», а також хореографічний колектив, що не має вікових обмежень дружки-подружки, святкують своє 8-річчя. Ми зібрали сьогодні в цій залі наших друзів, батьків наших діток, знайомих і усіх поціновувачів прекрасного мистецтва танцю. У нас є багато гостей сьогодні із міста. Є гості з педуніверситету, це викладачі мої, у яких я навчалася в університеті. Є гості з міської ради, ми чекаємо і міського голову, і заступника міського голови до нас в гості. Сьогодні, крім того, що колектив святкує 8-річчя, ми запросили в гості дуже цікаву дівчинку. Вона надзвичайно позитивна, емоційна, Анічка. І ми хочемо від колективу зробити їй невеличкий подаруночок у рамках святкування нашого дня народження. Ми маємо невеличку суму коштів, це 8 тисяч гривень, які ми хотіли б їй подарувати, як невеличкий подаруночок у день нашого святкування. Вона теж готує нам подаруночок і обіцяла заспівати нам дуже-предуже гарну пісеньку. Ми чекаємо теж її подарунок. Хореографи «Крок вперед» підготували майже двогодинну концертну програму, до якої увійшли 28 танцювальних номерів, переважна більшість із яких – це прем'єри. І вони кілька місяців важко працювали, аби своєрідний звітний концерт до 8-го дня народження колективу вдався на славу. Що сьогодні у вас відбувається? Чому звітний ви такі концерт. Гарні? Звітний концерт. А що таке звітний концерт? Що це означає? Це коли ми всі номера показуємо наші. Особисто ви що будете танцювати? Ну, ми з різних груп. Да. Ми будемо танцювати з Діаною два танці. Да. Аня п'ять. Я п'ять буду. А я сім. А не важко буде так багато виконувати композиції хореографічні? Не дуже. Переодіватися доведеться швидко. А вже є великий досвід таких виступів, концертів, конкурсів? Так. Один раз навіть нам прийшлося переодіватися за один номер. Одній дівчинці з нашого колективу. А сьогодні, до сьогоднішнього? За один, а за той час, що проговорить ведуча. А до сьогоднішнього концерту ви скільки готувалися? Багато. З 1 вересня і до цього. А сьогодні будете виконувати усі нові танці, чи якісь буде такі, що ви вже... І нові. Є такі, що їм один рік, а є навіть два. Є дуже навіть старі. Такий один танець, якому 3 роки. Не хвилюєтеся? Ні. Ну, трохи. Ні, вже. А взагалі скільки років займаєтеся вже? По-різному. Я два. Я теж два. Я 5. А чому прийшли займатися в «Крок вперед»? Бо хотіли танцювати. Нам подобається танцювати. Хотіли розвивати свої можливості. А я це люблю танцювати. І на сцені любите бути? Так. Скільки років ви «Крок вперед» займаєтеся? Я займаюся 6 років. Я 3. Я тільки один. Так. А взагалі, от сьогодні такий важливий концерт. Як ви готувалися? У нас були довгі репетиції, ми готувалися. Ми вчора були на генеральній репетиції на сцені. Ми дуже старалися. Так, у нас сьогодні буде прем'єра, будуть танцювати наші батьки. І як батьки почуваються? Схвильовані. Вони дуже схвильовані, але одночас щасливі. Да. А ви не хвилюєтеся? Ні. Ні, ми вже якось звикли, вже 8-річчя колективу. А як часто вам доводиться на сцену виходити із концертами, із виступами, на конкурси? Дуже часто. А що приємніше, коли на конкурсі танцюєте, чи коли просто концерт? І то. І якось чудово. Да. Тільки на конкурсах ми більше переживаємо, на своєму власному концерті ми не сильні. Хореографічний колектив «Крок вперед» є учасником багатьох міських свят і фестивалів. Окрім того, вони самі часто є ініціаторами та засновниками багатьох міських та всеукраїнських проєктів. Тож процвітання колективу, який завжди прославляє Умань, побажав міський голова Олександр Цибрій. Вітаю всіх з 8-річчям дня створення одного з найкращих танцювальних колективів міста «Крок вперед». Ви своєю наполегливою працею здобули заслужені перемоги як в Україні, так і за її межами. Всі ваші досягнення прославляють не тільки танцівників, але й наше рідне місто Умань. Я глибоко переконаний в тому, що головні перемоги у вас попереду. Адже ви торкаєтесь душі кожної людини барвистою мовою танцю. Щиро дякую вам за талант, за любов до мистецтва, за збереження народних традицій
та відкриття сучасності. Бажаю нових творчих здобутків, наснаги та завзятості, неповторних колоритних виступів, невичерпного джерела творчого натхнення та здійснення всіх ваших мрій. Також, користуючись нагодою, хочу вручити сертифікат на суму 10 тисяч гривень. Дозвольте, будь ласка, від імені двох наших колективів подякувати також і міському голові, і міській владі, оскільки нас дуже часто підтримують у наших проєктах. Ми багато проєктів самі започатковуємо, за підтримку, допомогу і спільну взаємодію. Дуже дякую. День народження хореографічного колективу став справжнім святом для уманчаночки Анни Пуріс, яка отримала подарунки від міського голови, організаторів концерту та учасників «Крок вперед». Шановні присутні, мені надзвичайно приємно, що це благодійний захід, і ми хочемо разом з вами підтримати чарівну, розумну, творчу, надзвичайно творчу дитину Анну Марію Пуріс. Я запрошую її на сцену. Анна Марія, я хочу подарувати тобі такий подаруночок. Я хочу побажати тобі напередодні новорічний свят. Хочу побажати тобі здоров'я, побажати тобі щастя, побажати тобі невичерпної творчої енергії. Я знаю, тебе велика-велика кількість творчих планів. Я хочу, щоб ти їх реалізувала. А ми всі тут присутні в цьому залі, будемо тобі тільки в цьому допомагати. А у нас це теж подарунок. Анічка, прийми від наших діток таку величезну іграшку, подивися, собачка. Я хочу, щоб він став твоїм другом. І приймайте теж для тебе невеличкий подаруночок на здійснення всіх твоїх мрій, добре? Аня та її сестра також прийшли на день народження до друзів із подарунком. «Крок вперед» уже можна сміливо назвати одним із кращих хореографічних колективів не лише Умані, а й України. В їхньому доробку композиції від стилізації народних танців до різних напрямів сучасної хореографії. «Крок вперед» – неодноразовий переможець і володар гран-прі всеукраїнських та міжнародних конкурсів і фестивалів. «Крок вперед» – це майже 300 учасників різного віку, від найменших, які цього року вперше вийшли на велику сцену, до учасників колективу «Дружки-подружки». «Крок вперед» – це любов до танцю, до Умані і до уманчан та постійний творчий пошук. Наприклад, відтепер в нашому місті є колектив «Кульбабки», учасниками якого є батьки юних хореографів «Кроку вперед».